Станом на 21 липня в Миколаєві за поточний місяць зареєстровано 98 випадків захворюваності на ковід. Про це повідомила Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Порівняно з лютим, кількість хворих на ковід-19 значно зменшилась. Станом на 21 липня у стаціонарі жодного пацієнта. Про це повідомила Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Ситуація з ковідом дійсно змінилася з початку повномасштабного вторгнення рашистів цих. Якщо в лютому місяці у нас було зареєстровано 12 984 випадки, це за лютий, коли у нас працювали всі лікувальні заклади, коли ми лікували таких пацієнтів, то вже можна сказати, що в березні їх було 3,5 тисячі, 3400. Звичайно, з тим, як приходить тепло, люба вірусна інфекція, вона зникає. Тому у нас в травні там всього було зареєстровано по місту 123 випадки, і в липні 98. На зниження кількості хворих на ковід впливає декілька факторів. Якщо ми беремо наші дані по області, але вони сьогодні для нас не дуже характерні. Скажу чому. Тому що, по-перше, у нас ідуть дуже активні бойові дії. По-друге, в нас дуже багато людей виїхало за межі області і міста Миколаєва. Виїхали максимально ті люди, які... Це була більша частина тих людей, які хворіли на ковід. Це люди пенсійного віку, це люди, які... Діти, які були в основному такі переносчиками ковіда, самі їх легко переносили. Сьогодні, не дивлячись на те, що системами ми забезпечені, всі заклади працюють, сімейні лікарі на місці, сьогодні ковід реєструється мало, ще й тому, що не епідсезон. У центрі первинно-медико-санітарної допомоги перебуває 4 пацієнти, хворих на ковід-19. Про це повідомила директорка центру Вікторія Заміхановська. Пацієнтів, які звертаються з гострою респіраторною хворобою до лікарів, сьогодні влітку менше, але вони є. І в кого легкий перебіг, зовсім не приходять до лікаря, не звертаються. Пацієнти, які звертаються з гострою хворобою органів дихання, у нас є, їх мало, але вони звертаються. В нашій амбулаторії сімейні, у нас їх 4 в нашому центрі. Кількість бажаючих вакцинуватися від ковіду навпаки зростає, говорить Ірина Шамрай. За останній тиждень на Миколаївщині щеплено 1308 осіб. Вакцинуватися прийшов і Валерій. Вирішили зробити вакцину від ковіду. Так. А це вже у вас яка доза? Третя. Я вважаю, що ще йде, тому що слідим за пресою, слідим за оповіщенням. Із-за цього у мене було зроблено 2, і я вирішив сам зробити третю. Був у сімейного врача, врач дав направлення. Щоденно до медичного центру приходять щепитися від 12 до 60 людей, розповідає Вікторія Заміхановська. Пункти вакцинації не припиняли роботу з 24 лютого ні на день. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.